Чого тримаєшся мене? Ти все зробив? В тебе все готово? Я не знаю, як у вас, вуйку Юрко, а в мене вже давно все готово. Давно. Йой! Йой! Хто до нас йде? Прошу заходіти. Ой, не вмію я любити, бо ще молоденький. Ой, то би я скоро виріс, то вуса підкручу. Та й не одну дівчиноньку в селі збаламучу. Чого мені, дівчиноньку, радишся женити? Ко я іще не пробував дівчину любити. Хтів би я все женити, а які хтів би жінку мати. Прийде зима, сіна нема, нічим годувати. Збирайся на дощ, то ми зайшли до вас перечекати. Добрий вечір, чесним людям. Добрий вечір. Добрий вечір. Добре зробили. Сідайте до нашої матері. А це принесли вам когута. А нашу нам когута, ми курку. У нас когут свій є. Або дві курки. Сідайте, розказуйте. Відпочивайте з дороги. Розказуйте. Сиди тут. Ти. Де були? Що нового в світі є? А, є новини, є новини. Обіграли весілля, а тепер маємо клопіт з Іванком. Який клопіт? Та, яку зрів дружку молодої. Ти забув, хто він і чого на весілля прийшов? Та я... Та тебе запросили людей забавляти. Народила мама Івана раненько до днини, а він узів по столоньки, пішов до дівчини. Ну що, Іванку, скоро до тебе на весілля збиратися? Та ні, йому ще рано, нехай погуляє. У війську послужить, світа побачить. Кажіть собі, кажіть, а я... Йой, вуйку Юрку, бігме, як увидів її, то серце враз, наче ватра запалало. А у неї запалало? Та що ви розумієте? Через чорні брови, через карі очі, зуби, Іванку. Що, вуйку Юрку? Гачі й помочі. Смійтеся, смійтеся. Так в мене було. Подивилася вона на мене, а я на неї і оженився. Але треба було придивитися. Ні, коли мовчить, то така добра мармулетка, до пана прикладає. Слухай, слухай. Але тепер маю чистий спокій. Одного я боюся в світі. Грому. Бо як загримит, то мені здається, що то голосок моєї Явдохи зі хмари. Смійтеся, смійтеся. Якби від неї не втік, то тут би з вами не сидів. Йой, як гримит! Ну, був би вже в могилі. А ви розкажіть, най люди знають, що то є на світі вірна любов. Так, так. Та легко робиться, як легко кажеться, але слухайте. Оженився я. Повеселю трохи, погаздував. І тяжко, тяжко заслаб. Ай. Звалило мене. Виліз на піч, ліг. І не годин вже був з неї злізти. Але приснився мені дивний сон, ніби якась мара всунула голову у вікно і каже: Юрчику, Юрку, ти не видужаєш доти, поки перед тобою найфайніша молодичка в світі не затанцює і в такому вбранні, що світ ще не бачив. Йой, думаю, що маю робити? Найфайніша молодичка в світі – то моя жінка, моя Орися. Бігме правду, кав. Але де взяти таке вбрання, якого ще світ не бачив? Нараз бачу, моя Орися вибігла за ворота і каже: не вернуся, поки не знайду таке вбрання, якого у світі ще ніхто не бачив. Thank you.
мама баба дві корові та йобі продала. Мама баба дві корові та йобі продала. Та й купила бринзолета, щоб ще віддала. Сидить баба на один поодинок все килить. На бабині бринзолета ніхто си не дивить. Сидить баба під одинком та й малює брови. Ідуть люди питаються, де твої корови? Мала є дві корови, та йобі продала. Та й купила бринзолета, щоб ще віддала. Взяла баба два каплони третього когута. Ніхто бабу не сватає, баба стала люта. Ой, кувала за зулиця, кувала, кувала. Кувала, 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 кувала. Маличка тут сама сумує, та я прошу до танцю. У нас так там весело. Раз, ну дякую. Я пішла б до танцю, та не маю такої файної сорочки, якої ще світ не бачив. Маєш, молодичко, ходи танцювати. Я пішла б з вами танцювати, та не маю. Чого не маєш? Кажи борше. Я й кажу, що не маю. Чого не маєш? Кажи. Не маю таких постолів, яких ще світ не бачив. Зараз будеш мати. А тепер, шельмо, до танцю! До танцю, шельмо! До танцю! До танцю! До танцю! До танцю! До танцю! Там немає таких коралів, яких ще світ не бачив! До танцю! Отак і тоді кугут запіяв. От видиш, де чиста сила десь пропала, Орися взяла то-то вбрання і побігла додому. Вбралися, як на свято, і почала танцювати. І так я втішився, так звеселився, скочив з печі. Слухайте, і не слабий вже, а таки здоровий, і почав з нею коломийки танцювати. І така радість стала, яка ще не бувала. Отак мене моя жінка от смерті врятувала. Оце і вся казка. Оце таке було з моєю жінкою. А мене кинуло на весло і сюди принесло. А хто не вірить, най перевірить. А ти, Іванку, нікого не слухай, бо серце твоє захолоне і згасне. Твоя ватра. Отак. Юрку, щось я не бачив, аби твоя Орися ходила в такому вбранні, що ще й світ не бачив. Ніхто не бачив і бачити не буде. Ага, як той казав, Надику, Надику, куплю тобі таке плаття, що у людей немає і в тебе не буде. А то колись і в мене було. А то ви що, вуйку, Михайле, хочете сказати, що і ваша Явдоха танцювала в такому вбранні, що світ не видів? Ай, танцювала, не танцювала. Аби не Тамара, то я б тут з вами не сидів. І не розповідав нічого цікавого. Але якщо ви не хочете, то я можу... Ну ні, розкажи, твою, розкажи. Ну, добре. То мотайте на вус, а в кого немає вусів, то... Вуйку! Запам'ятайте.
Ну, ви всі знаєте, що була в мене жінка. Ну, знаємо, що ж не знаємо. То таке. І тучали ми з нею днину за дниною, аби світ для нас не скінчився. Якось вночі сон не прийшов до нас. Лежимо ми, чекаємо світанку, щоб крижі вже не боліли. Коли це у вікно постукала якась мара і каже: Михайле, Євтушо, скажіть три бажання, вони і збудуться. Що ти кажеш? Я? Які бажання? Нема нікого. І привидеться таке. Щас не пропаде, щас не пропаде, щас не пропаде. Нема нікого. Привидалося. Та, тобі все якась дурниця вийдеться. Ах, от якби мені привиділось. То я попросила кишки з гречаною крупою. Засмаженої такої. Ой! Свят, свят! Йой! А чого ти не їси? Не могла б попросити чогось ліпшого. А для мене ліпшого нічого немає, крім ковбаси з гречаною крупою. Ні, коли ти вже не сисі. Та ти даси мені спокій. Я нікому не потрібна. Зав'язала світ з тобою, а ти все по весіллях лазиш. Обіцяв на руках носити сам ковбаси ж. Дякую, дякую. На здоров'я. От така була зі мною пригода. Ну, а ранок втік я від своєї явдохи. І тепер маю чистий спокій. Вуйку, а може то все вам привиділося? Всі біди у чоловіка через жінку. О, ти слухай, слухай. Чуєш? Ні, я думаю через її язик. Тому що, бувало, слово скажеш, вона тобі два. Ти два, а вона шість. Сусіди сміялися. Михайло, моє дідо колись казали, що на перший рік по весіллю чоловік собі говорить, а жінка слуха, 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 слуха. На другий рік жінка говорить, а чоловік собі, Івасю, чуєш? Чую. Слуха, чоловік, слуха. А на шестий рік обоє собі говорять, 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 говорять. А сусіди слухають. Ти, Івасю, менше слухай вуйка Юрка. Ти бери собі за жінку, знаєш яку? Аби говорила до тебе приємно. Кожне тепле слово, одно навіть слово, три зими гріє. У тебе хоч дівка, файна, напевне. Та ще вона не моя. Краще послухай. Я вам що скажу. Я вам що скажу, ви як мене поховаєте, то на могилі напишіть. Тут лежить Михайло,
який мав одну жінку і прожив з нею так, наче дві світові війни. Написати можна, але ти ж від неї втік. Сміхи, сміхи, ви знаєте, як мені тяжко. Краще послухайте, яку ярость жінку видів. Вона якраз до свого чоловіка дуже приємно і ласкаво говорила. Раз застала мене ніч в однім селі. Але ні, все по порядку. Женився один удівець. Та й взяв собі молоду жінку. Через деякий час. Не дарма кажуть, що лихо між людей ходить. Засумувала. Змарніла, сохла, пересувається по хаті, як тіло без душі. З'їж хоч трошечки. І що за слабість на тебе напала? Може, хто наврочив? Ну, хоч ложечку. А може, вогню згасити? Може, за лікарем поїхати? Ну, то я зараз. Я зараз. Ой, голиті, головонки, ще й миші плечі, треба мені докторика. Гарними очима. Та не того докторика, що докторство знає. Треба того докторика, що файні очка має. Ой, поїхав чоловічок навіки, навіки. Ку-ку! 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 Добрий вечір вам у хату. Дозвольте газеньку переночувати, бо мене ніч застала в дорозі. Та я би рада, чоловіче добре, але ж чоловіка мого вдома немає. Та то нічого, мені би голову приклонити. Ой, але ж я дуже слаба, чоловічку. А, я не буду заважати. Я тут очки. Ой. Чоловіче добрий. Ой, Максимусе. Добре, що ти вже вдома. От у нас в дерсі якийсь волоцюга. Лавки не перележить. А чи нема у нас чогось на зуб покласти? Там є ще трохи кулеші. А ти чого не спиш? Ой, а хіба тут лежиш?
Мені наснилося, що ви мене погостили. Оближись та й знову лягай спати, окрім цих хмий. А я можу нема. Так зробити, що будемо мати таку вечерю, як на свята. Я, брат, по світі не мало доходився і знаю, такі діла. Ну то як? Ой. Будемо вечеряти. Ой, Максимусику. Чоловіче добрий, не мороть мені голови. Жени його, Максимусику. Добре, най буде, я піду. Але подивися у піч. А? Там тебе чекає готовий наїдок. Йой. А на печи сулья с наливкой. Ну да як? Повна. Звідки це взялося? Не знаю. Не знаю, мабуть, він із чортом знається. А най буде чортяче, аби було гаряче. Ой, Максимусику, жени його з хати, бо мені страшно. Як такого чоловіка гнати? Сідаю, чоловіче, до нас. Дякую, дякую. Може, і ти сядеш з нами. Ой, гасіть світло. А що це з твоєї жінки? Біда, чоловіче. Якась слабість вчепилась і нема ради. А до докторів давався? І не питай. Кажуть, ніби я в цій хворобі завинив. Ой. А я би для своєї Ганзі неба прихилив, якби було можна. Ой, я не доктор, але на такій хворобі знаюся. Лягайте вже спати. У нас таку хворобу називають... Дідько в бабу вселився. Чоловічку любий, порадь щось. Світло гасіть. Лежить, лежить, газдиненько, зараз вам стане легше. Під ліжком дідько звив собі гніздо. Бери рогача і бий. Бери рогача і бий. Ой. А може не бий, треба? Бий, бий, як хочеш мати здорову жінку, бий. Максим... Чорта двічі жінку раз. Тепер бий жінку. Втік. Бий жінку! Максимусику, не бий мене, я вже здорова! От так. А що далі було? А далі була гостинна. Всі так виспівували, вигойкували. Та витанцьовували, що аж вікті з постарів летіли. Я там порвав 5 пар постарів. Ого. Хотів порвати 6-ту, але мене вигнали, бо вже пізно було. То ти є файний доктор. Ну. Що там чоловікові чорт, коли в хаті жінка гірша за чорта? От, каби мені хтось мою явдоху так вилікував, то може б я і вернувся до неї. Вуйко саме, чуєте? Яке я тобі вуйко? Ходи, знайшов собі вуйка. А чого це ви досі не женаті, га? Бо мені шафа на голову ще не впала. Колись була. То, що колись було, назад уже не повернути, найбою. Хочете, я розповім, як наш Семен сватався. А я розкажіть. Розкажіть, якщо вас ласка. Ну, було це дуже давно. Ще коли... Чекай, кого ти, та я заспіваю. Що тоді, коли... Коли раки свистали, коли люди з коробисла стріляли, а на вербах фіги з маслом росли. З чим? З чим? З маком. От. Одного тата з мамою була донька, звала її Марія. Не ходила на вулицю, а на вечорниці зовсім. Тому що не тому, що була горда, а тому, що була хепелява. Як розкриє, бувала рота, як оцей когут. То бабки з дівками так розлались від сміху, наче раки. Що характерно, була вона дуже лінива. Бери відра та йди по воду, а я б зачну тебе їх відбирати. Може, Марії...
стидно стане та сама піде по воду, а? Піду, принесу води. А, то чого це ти підеш, я піду? То. А чого ти, я піду? Та ні, ой, то ж чоловіча робота. То жіноча робота, жіноча. Ваш подибило, шевни, ну ніяк не збагнеш старих людей. Наче великого рожуму треба. Одне пішло б сьогодні, друге завтра. Ні, знайшваріше, шваріше. Та ні, воно не так було. Марія була дівчина не лінива, вона була дівчина годяща, була роботяща. Тільки трохи шепеляла, але то навіть пасувало їй. Ну і що, попросив я Вуйка Михайла, щоб ішов за мене старостою до Марії. Він каже, я піду, але мені треба ще взяти з собою підбріхувача. Гаврило. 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 Слухай, ходи за Семена, за підбріхувача до Марії, га? Та я ще не був ніколи при такому ділі. Так все дуже просто. Я буду брехати, а ти підбріхувати. Я це вмію. Ну, без брехні ніяк не можу. Це традиція. Традиція? Ще яка. Ти заховайся, а ми все зробимо, як закон велить. Ого, ще як зробимо? Згода. Згода. Добрий вечір. Добрий. Ось хліб-сіль. Дякую. Дякуємо. Були ми на полюванні. На якому полюванні? Помовч, підбріхуй, а то гарбуза дадуть. А хіба то погано? Просимо сватати вашу Марію за нашого Семена. Ой. Ну, і що ж є у вашого молодого? Ой, чи маленько є чого? Як то чи маленько, то в нього все є. Ну, а волики в нього є? Є волики. Справжнісінькі воли, мо. А овечата? Справжнісінькі овечата, га? Ну, якщо ваш Семен такий веселий, як ви, то доброго чоловіка буде мати наша Марія. Ай-яй-яй, аби тільки добре жили та любили. О, ви правду кажете, правду. Ну, то що, тато і мама, віддасте вашу Марію за нашого Семена? А? Ну, зараз дочка прийде, нехай сама скаже. Ану, Жилько, поглянь, де вона. Добре. А, сідай. Дякуємо. Гаврило, сідай. Гаврило! Прошу. Ну, так. Котрий це Семен? Чи не той, що кривий на ногу? Та ні. Як то ні? Ну, як і кривий, так і кульгає, так що і не видно. Трохи. Як то не видно? Та він обома ледве ходить. А я чув, що він і горілку часто п'є. Та де там часто? Ні. Якраз вип'є, і то під Новий рік. Символічно. Символічно? Та він кожен день п'є. П'яниця нещасний. Горіла сосна і той пень. Горіла сосна і той пень. Пив би горілку цілий день. Пив би горілку цілий день. Ой, ой, ой. Боже, що сталося, доча? Я плачу, таточку. Як віддам ще
Буде, дитино. Буде. Але я можу зашлабнути. Та й обернути. І що я тоді буду робити? І так жаль, так жаль. І що я тоді буду робити? Що робити? Зварить своїй Марії каші. Я не хочу каші. Я тебе хочу. Тільки. Ти дивись, кричиш, не кривий! Не кривий! А я хочу касі. Отаке то було моє сватання. Ну так би, знаєте, наче якийсь дідько туману напустив. А що ж Марія? Що Марія? Чекає старостів дотепер. А шафа на нього не впала? Завтра. Чи то вже сьогодні? Сьогодні. Ідемо Марію сватати. Ну так можемо піти. Але що, знову гарбуза дадуть? Ні, не дадуть. Торічні вже кінчились, а цьогорічні ще не достигли. А як дадуть, нічого страшного, каші наваримо. Та я знову за старосту піду. Візьмеш? Візьму, найбуде, ідіть. Івасику, мама мені колись казали, і тато. Бери оцього, бери оцього, вибирай оцього. Я взяв тайцру і пішов собі в світ. Знаєте ви, що це мій міст? Не бійтеся, Анинка добрий. Але рівно через місяць я прийду до вас і згадаю три загадки. Не відгадаєш, заберу Любку. Зажурився, Люби. А чого я маю бути веселим? Прийде дідько та забере тебе від мене. Покладися на мене. Може, якось вдвох і відгадаємо його загадки. Спиш, Юрку? Та що тобі треба? Як то що? А хто буде загадувати, відгадувати? Загадуй. Не спіши поперед мене в пекло. Не відгадаєш, моя Орися. Загадуй. Не кричи, не глухий. А скажи мені, що є лише на світі найсильніше? Найсильніше в світі є лише одне. Кохання. Воно перемагає всі біди та лихи. Легше гори розрівняти, ніж кохання розлучити. Може бути. А що є лише на світі найслабше? Кохання. Кохання. Та не може бути такого на світі, аби найсильніше і найслабше було одне і те саме. Одне погане слово, один недобрий погляд може зруйнувати кохання. Зруйнувати раз і назавжди. Тоді вже ніяка сила, ні добра, ні зла не зможе повернути його назад. Нехай буде по-вашому. Але якщо третє не відгадаєш, прощайся з Орисою. Загадуй. А що є на світі найгірше? Жити без кохання. Знову ваше кохання?
Людина без кохання все одно, що птах без крил. Птах без крил. А його можна помацати руками, можна попробувати на зуб. А це вже четверта загадка. Та нехай п'ята й десята. Але що то за штука? Що й найсильніша, і найслабша, і найгірша. Кохання! Кохання! Ой-ой-ой, кохання, чоловіче, кохання. Іванку, чуєш? А де Іван? Що? Де він дівся? Де Іван? Іванку! Іде до дівки побіг. Іванку! До своєї любки. А ну, доганяйте. Та дідько його не впаде. Доганяйте. Доганяйте. Іван! Молодець, Іван. Дай собі тепер Вуйко Юрко шукає нового напарника вівці пасти. А ви, Вуйко Михайле, мусите шукати нового музику? Весілля грати? Може і мені піти до своєї Євдохи. Все-таки яка-не-яка, а жінка вона мені рідна. Вуйко Михайле, ви ж казали, що йдете за мене старостою до Марії. Йду, йду. І я піду. Може я там свою долю найду, а? Та хлопці, шхварами веселої, щоб легше йшлося. На високій полонині там на ялиноці співав голуб, співаночку своїй голубочці. Сидить голуб на добочку, кличе голобочку, ходи, люба, ночувати на ту голосочку! Полонині на ялині два голуби спали, одне крильце постелили, другим все вкривали. Ідуть дівки в полоненку, та я йду, або я пен назбираю, або грибів найду. Так ми собі розпівались, як ташки в Дівролі, пора вже нам розходитись, бувайте здорові! Ой, бувайте всі здорові, живі щасливенько! Співайте, коли ми йти з нами веселенько!